Людмила Васильєва, вона помічник народного депутата Романа Мацолу з посла Гучини, а це от вона, до речі, я її зараз і представлю. Пані Лесі, вам ще буде пізніше шанс на деяких слів. Виконавчий директор ЗУС «Солідарності Європи», який, власне, і є обвинуватий з цього третього розумній програмі, який керує цим процесом, і завдяки цьому все відбувається в нашому мемориальному групі, а вже є чарівним боком. Пані Людмила, я хочу представити вас на декілька хвилин для цієї перевічі ми перевожу цей чарівний мікрофон, де ще розповідаємо. Насправді дійсно хвилюючі мить, тому що ми разом з вами пройшли дуже величі презентації. І я вам усім щиро дякую за вашу роботу. Коли ви працьовували проєкт, коли ви бачили проєкт, я бачила, читаючи ваш бюджет, ваші ідеї, те, як ви оформили проєкт, заявку, я бачила величезну працю і величезне бажання допомогти. Дуже якісно, насправді. Ви постаралися і ви могли, що кожен вкладав не тільки технічну роботу, а й душу, працю. Всі, напевно, самі позитивні емоції, які є в людині, яка хоче щось зробити корисно для інших людей. Надзвичайно приємно дивлячись, скільки людей прийшло, так, і скільки людей залишилось. Повірте, не менше. Ми сьогодні маємо знову переповнену залу, і навіть деяким учасникам не вистачає місця. Це дуже приємно бачити і спостерігати за цим. Давайте, напевно, ми почнемо з презентації і по ходу дивлячись на проєкт, я буду деякі коментарі, позитивні коментарі давати, як ми працювали з учасниками, які цікаві моменти в роботі відбувалися. Що стосовно такої технічної інформації? Перша така інформація, немає учасників проєкту номер 3. Це проєкт под знаком. Можливо, вони зайшли раніше і не змогли зареєструватися. Проєкт номер 3 – знак. Немає, добре. 37 проєкт «Розстерілізація собак». Є учасники? Немає. 37. Погода який? Так, 3-37. А 37? Знак. Ви там зареєструвалися? Так. Все добре, мені потрібно продовжити.